Олександр 15 років мав залежність від алкоголю. До неї згодом додалась і проблема з наркотиками. Та от уже рік, запевняє, не вживає оковиту та позбавився наркозалежності. Я зрозумів, що це якби до добра не доведе, це веде мене в тупік. Я звернувся за допомогою в громадську організацію і тут знайшов друзів, знайшов підтримку, знайшов зцілення від моїх залежностей. Вже майже рік я веду здоровий образ життя, я зцілений. От Богдан на реабілітацію до Хмельницького приїхав зі столиці. Чоловік кілька років вживав наркотики. Тепер, переконує, таке життя залишив у минулому. Я не курю, не п'ю, ні, навіть мислі нету. Що то робити, наркоманія, тому що, ну, хочу поміняти життя, наладитися відносини з рідними, з близькими. В Києві теж є наразі, ну, потрібно, наоборот, подальше уїжджати, або ну, просто прийти, тут все розкажуть, все поймуть. Подолати залежність чоловікам допомогли у громадській організації «Територія Добра Поділля». Саме тут надають необхідну допомогу таким людям. Для цього у нас є центри реабілітації, де люди можуть проходити реабілітацію, лічення. У нас є дореабілітаційне консультування, коли ми зустрічаємося з людьми, коли ми їх мотивуємо. Ми сьогодні проводимо таку масштабну роботу, тому що протягнути руку допомоги цим людям, які страдають і знаходяться в цьому болоті. Допомогу в організації надають безкоштовно, бо існують за кошти благодійників та волонтерів. А от харчуванням підопічних опікуються самі ж рідні цих людей. У планах – створити у Хмельницькому реабілітаційний центр.